Что ты, блядь? Ебать, ще один. Ще один? Це вже другий. Це інакший. А може інакше, інакше. Єба, і ще поломаний. Ні, три ж сам, а один поломаний, ну. Та це що, все їде на схід, до Дебальцево, ті котли. Ну, де? Та потім, коротше, вони виступали, росіяни бомбили, 20 людей вбили. Yeah.